Леся Українка, як дитиною бувало, як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходить, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою, горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от ось зірватись має, острозлобна епіграма, безпощадні зброї сміху, я боюся піддаватись. І забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміяти.